інновація, ні в кого не запитуйте дозволу на ті чи інші інновації. Якщо ви переконані, що це на користь дітей і що це спрацює, робіть і скажіть це директорам шкіл, і скажіть це вчителям. Інновація – це не подія, а процес. Це не разовий якийсь крок. Це не значить, що от ми створили новий освітній простір, ми там створили 8 осередків чи зон, ми порозвішували, поналяпували там стікери чи ще щось, і все, в нас вже освітній простір новий є. Такого не буває. Ну, картинку ви там створили, гарно фото виставили і таке інше, але це процес. Процес має свої закономірності. Хтось має цей процес ініціювати, хтось підтримувати, хтось моніторити, хтось інтелектуально підживлювати. Тільки тоді це будуть інновації. Разова подія так і залишиться разовою подією, яка нічого спільного з інноваціями не може. Зрозуміло, що інновації – це дуже непросто. І от я оце порівняння взяв у голландського фахівця із інноваційного розвитку Бодувенна Ван Бельзена з Антверпена, який порівнює інновації – це заміна шини під час їзди. Ми ж не можемо школу зупинити. Школа має працювати, але треба примудритися замінити шину під час їзди. Ми повинні бути чесними і повинні говорити відразу, що інновації мають не тільки світлі перспективи, а й несуть з собою серйозні ризики. Зокрема, обов'язково буде так звана інноваційна яма. Якщо ви зламаєте ту систему, яка була, такий був порядок в 5-й школі, це куди я прийшов. Прийшов новий директор, все розвалив. Вчителів не шанують, що це за стиль заєбан там і таке інше, буде цей етап. То навіть під вогнем критики ви повинні розуміти, що в інноваційну яму потрапити, треба рухатись вперед, і потім з'явиться вже на новій базі, через етап хаосу певного, на новій основі будуть результати. Тобто треба відразу передбачати, що обов'язково буде цей етап. Не треба зупинятися на півдорозі, треба рухатися далі. Треба розуміти, що і ризик є, бо в більшості випадків ставлення буде нормально негативне, і крокодили навколо теж будуть. І зігріти тебе ніхто не зігріє, якщо ти будеш рухатися самостійно. І ці ризики теж мають бути. Ще один ризик, він в Україні найстрашніший. Я з усією відповідальністю кажу, що 99,9% всіх інновацій в Україні – це імітація інновацій, це їх профанація. На жаль, це так. І якщо ви глибоко проаналізуєте, я думаю, ну може в Запоріжжі не 99, а 90, бо ви все ж таки продвинуті. Але в цілому по країні співвідношення ось таке. Тому не приймати бажане за дійсне. Наступний слайд, головна рекомендація, це головний ризик. Ну, це старий жарт про деталь номер 710, а насправді це ойл для заправки бака. Це теж ілюстрація, наступний слайд. Не приймати бажане за дійсності. Так, це дійсно важкий шлях до гидкого каченята, до прекрасного лебедя.